Карпатський заповідник 50 років на сторожі природи Карпат. Під такою назвою в Ужгороді стартувала фотовиставка з нагоди ювілею біосферного заповідника, що входить до мережі біосферних резервів ЮНЕСКО. Півстоліття тут зберігають унікальні природні цінності. Учасники заходу нагадали історію створення заповідника. Він належить до найбільших природоохоронних територій України. Створений постановою Ради міністрів від 12 листопада 1968 року на території двох областей – Закарпатської і Івано-Франківської. У всьому світі щорічно поповнюють території заповідників. В Україні природоохоронні території займають всього 6%. І більшість цих територій – об'єкти місцевого значення, які охороняються тільки де-юре. Останнім часом вживаються заходи на рівні уряду, що зобов'язують розширювати такі природоохоронні території. Однак реалізація екологічних законів наразі протікає не без проблем. На жаль, у нас не вистачає розуміння і інколи в громадах є супротив і таке інше, тому що мова йде про вилучення певних територій з господарського використання. А взамін держава мала би дати якісь компенсації, так як це є, наприклад, в європейських країнах. Цього у нас поки в законі передбачено надавати такі компенсації, а насправді цього немає. Конфлікт інтересів також полягає в обмеженні використання лісу. Біосферний заповідник має великі площі, а вони потребують також великої праці. І у такій праці важливо і любов до природи, а її, запевняють, вистачає. Варто додати, в червні також виповнюється 15 років з дня підписання ключової Карпатської конвенції. На жаль, до цих пір не створено офісу Карпатської конвенції. 15 років. Уряд України є депозитарієм цієї конвенції, але не знайшлося приміщення для секретаріату конвенції. Але люди самі виконують Карпатську конвенцію, ведуть і стале землекористування, стале лісокористування, енергетика. Найголовніше слово, яке в нас має бути, це розвиток заради порятунку. Порятунку людини, порятунку країни, порятунку планети. Закарпатська область приділяє серйозну увагу питанням збереження екології в краї і знаходиться серед лідерів в Україні в організації природоохоронних територій. Захисники природи ж сподіваються, що в ближчому майбутньому охоронні зони будуть збільшуватися і, власне, цьому сприятиме і законодавство.